І так, доброго вечора всім. Громадська організація ДОЗ Закарпаття, Павло Павло. Сьогодні буду робити такий відеозапис, як дерибанять наші депутати і свої тупості, глупості, необразованості, а ми їм довіряємо наше життя і наше майбутнє. Як вони глупо, тупо дерибанять наші землі. Значить, конкретно будемо проводити лише одне село, село Люта, там, де ми недавно попали, і що ми побачили на свої очі. В першу чергу, ми з громадою села Люта прийшли до голови сільради Буца, і його не було, а була секретар Надія Григорівна, яка нам пообіцяла, що буде позачергова сесія, скликана іменно громадою, щоб депутати отчиталися за їхні дії, а також, щоб депутати розказали, який має бути вихід ситуації. Ну і, звісно, ми почали чекати, вона нам пообіцяла, що отак вони зроблять. Пройшов тиждень, вона вперто відмовлялася нам говорити, потім вона мені на телефоні пообіцяла, що вона нас попередить в телефонному режимі, що вона нас попередить, коли буде сесія. Потім ніхто нас не попередив, і за 2 години ми узнали від місцевих депутатів, що буде сесія. Із Ужгорода приблизно кілометрів 70 ми їхали, щоб встигнути на сесію. Ми встигли на сесію. Але ми ще зайшли перед сесією буквально 10 хвилин, де конкретно секретар Малик Надія Григорівна сказала, що на сесії сесія лише для депутатів, а не для простих людей. Тобто вони не хотіли робити отчет той, який депутати мають робити раз в році для громади місцевого населення, яке їх обирало, вони собі вирішили зробити сесію. Це ви зараз побачите на відео. Отак, я з вами в телефоні розмовляв, у мене є записаний аудіозапис, що ви попередите. З того дня ви перестали брати від мене телефон, а якщо я сьогодні дзвонив з другого телефону, ви відразу почали кидати. Чому ви так себе поводите з людьми, з громадою України? Адже по цій дорозі за 5 минут ми доїхати, ну, досить тяжковато. Ми все-таки доїхали. Поскакали по тих ямах. А народ нас не треба попередити? Ну скажіть, будь ласка, чому ви так здіваєтеся з народом? Ми приїдемо, нічого страшного. Просто не за 5 минут. Крім того, що ви мені самі сказали, що ви попереді нас попередите. Я з вами говорив прошлому тижні. Так у нас є... А ви хто такий? Який вибрав хто? Народ. А, ну так правильно. Народ. Як поділена територія, від такого номера до такого голосування, народ за свого представника делегував йому права для того, щоб він захищав інтереси чиїх. Так, інтереси. Так, ви праві. І от через депутатів. Ви праві. Надія Григорівна зараз може підтвердити, що той народ, який обирав тих депутатів тут був, правильно, в прошлому тижні, той народ просив наполегливо зібрати позачергову сесію. І той народ, який вибрав тих депутатів, хотів би з депутатами поговорити. І саме тому, Надія, ви і зібрали сесію, правильно? А той народ, до вашого відома, приїхав разом з нами, вон там, поспільки, мали з ми аварії пару не зробили. Це народ там збирається. Я розумію, що один і той же самий народ. А при чому? Минулий раз був і зараз, чи ні? А чого? Це один? А що, він не народ України? Це народ. Він не народ цього села? А що ви ділите? Той, не той? Ми не ділимо. А що ви тепер зробили? Для нас люди є одинакові. О, класно. От це правильна відповідь. Тоді питання стоїть до вас. А чому ви не попередили нас? І до речі... А народ? Народ наполегливо просив вас попередити. На депутата не мав бути народ на сесії. Для того є депутат. Ми попросили. Після того ми почали чекати, коли все-таки почнеться збори, почнуться в сесійній залі. Адже люди хотіли збори із депутатами, але не сесію, бо їм треба було отчет. Нас почали кликати в
кабінет голови сільради. Ми зайшли туди, і ми були шоковані. Вони собі придумали сесію провести в голови, у кабінеті голови сільради. Ми фактично половину сиділо, половину стояло на голові. Уявіть собі, і це сесія села. Ви зараз це побачите на відео. Того депутата. Ну, вже якщо так, то так, що маємо, то маємо. Ми почали уважно, пильно дивитися, що буде далі. В першу чергу, голова села, який вже там є, 12 років, який постійно веде сесію, єлі-єлі з бумажки читав, що він має говорити в момент відкриття сесії. Відкрив сесію без гімна України. Раз. Два. Про регламент, який мав бути на сесії, ні один депутат не був повідомлений, що є група порушенням законодавством, законом України, а також перешкоджання депутатської діяльності. Тому що, як мінімум, за 10 днів повинно бути об'ява розвішена, що буде розглядатися, яке питання буде розглядатися на даній сесії. Це теж ви тепер подивитеся на відео. Відповідно до частини журі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на сьогоднішнє засідання чергової сесії запрошено 14 депутатів. З'явилося... З'явилося 8 депутатів. А де Женя? Женя. І де Юрій Юрійович? 8, 9. Я 9 нарахував. Так, Боран, Віщанська, Каменця, Калинич. Я получилось. З'явилося 9 депутатів, тобто наша сесія є правомочна і може розпочати свою роботу. Секретар сесії Малик Надія Григорівна, відповідно до частини 3 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную розпочати її роботу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дозвольте вважати засідання сесії відкритим. Шановні депутати, на порядок денний виносяться слідуючі питання. Про передачу в оперативне управління ДНЗ номер 2 та ДНЗ номер 3, обговорення ремонту дороги, про розгляд заяв. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? У кого будуть якісь пропозиції до порядку денного? Може, перше питання поставити. А матеріали сесії які? До чого це депутати сільські готові? Чи не впустить щось обговорити? Є регламент, є питання. Їм не роздано, не підготовлені. Є сесія району за тиждень, за 10 днів має бути висвітлено і на стенді вже в Гнутянській сільській раді є сесія. І питання. Закон так пише? А не врано дзвонити вчора, ну якось вже навіть не порядок. Тобто ми, як, наскільки ми зрозуміємо... Вже, бляха, ну добре. Коли екстерно не є питань за сутку, але коли є термін, за 10 днів згідно закону має бути написано такого числа в Людянській сільській раді сесії. І питання. Каже громадянин села Люта має знати щось у сільській раді, бо сільська рада то є наша громада. Так закон пише? Тобто нас... Люди прийшли вони на сесію, вони не знали, які питання. Нас сьогодні обдурили, да, наскільки я розумію. А на районну сесію ви приходите і вам дадуть матеріали. Так. Да. Дадуть матеріали. Ну, але зарані, зарані в запрошення пишеться. На такого числа сесія, питання. Всі розписані кілька питань до того. Тобто це не позачергова сесія, як ми просили, да? Ви нас знову обдурили? Позачергова. Тепер в даному випадку. Позачергова? Не позачергова.
Добре. Нова сесія се відкриває, коли розкривається сесія, вона се відкриває із гімном України в українському селі. Ну, не біля. Та може не будемо то колуповуватися, так. Передачу в оперативне управління ДНД номер 2 та ДНД номер 3. Після того, як Надія роздала бумажки ті, начебто з регламентом, депутати почали ставити питання, а як ми можемо голосувати два рази за одне те ж саме питання. Тобто, за передачу садика в район, той, який там є. Вони вже його проголосували, вже один раз голосували. На що Надія відповіла, що ваше рішення відмінив виконком. Вдумайтеся, рішення депутатів відміняє виконком. Тобто, ту сесію провела Надія Григорівна, так як не було голови сільради. Голова сільради виходить на роботу і виконком, бо голові сільради це не полюбилося, виконком відміняє рішення депутатів. Це є грубе порушення, тому що голова міг заветувати рішення виконкома і знову повернути це на розгляд, на сесію. Ви зараз це побачите, і це є перевищення обов'язків. Як от перевищення обов'язків іменно голови і виконкома. Зараз ви це побачите на відео. Хто за то? Я не кажу ще раз, бо я так не зрозуміла, за що у мене. А що, депутати подають? Чекайте, чекайте. Фінансування дитячих садиків, значить, ми передаємо в районне відомство. Але ми таке рішення приймали минулого року. Але ми приймали рішення про передачу, бо повернули його назад. А тепер ми його назад передаємо. Ми голосували за те, щоб віддати. Щоб обережний. Але то рішення було скасовано голосовано. Ну, голова відмінив то рішення, тому що він не був присутній. Депутати голосували за те, щоб віддати на фінансування району. Ми проголосували. На той час голови не було в нас на сесії. Він був хворий, здається, ви були хворі в лікарні, майже сте були, а то рішення треба було вирішити, питання. Ми його вирішили передати. Через який час ми чуємо, повернули назад, бо голова не згідний. А тільки ми назад то питання піднімаємо? Я не знаю, на що нас сиди. То кожен рік переглядається передача садиків, то кожен рік треба передати то питання. То не... А тепер ми що, ми передати і назад вернемо голову? Дія Григорівна, Люба Іванівна права. Прошу рік, депутати проголосували, щоб садик фінансувався з районного бюджету. Так і було, проголосували за. Так. Після того, через дві неділі, говорить, та де садик селився? Садик вернувся, і не було рішення... Тобто, виходить, депутати, що тут є, що їх нема, все одно. Садик селився. А секретар проводила сесію. То була більшість, то була квота, бо більшість було депутатів, і депутати проголосували за передачу. Тобто депутати проголосували, а тепер вас, депутатів, опять ставлять незрозуміло до чого, не розказавши, що як. Ну як це так? Ну що ви собі дозволяєте? Такого не було, бо просто... Ну хто? Це не депутати, як це не було такого? Тут сидять депутати, представники людей. Залишалося питання під знаком питання. А ми проголосували, тоді піднімайте протокол, не треба питання. Женя, тоді треба проголосувати, не треба переглянути. Ця справа в тому, що ми не вирішуємо такі питання самостійно. Нас ніхто не збирав і не повідомив, треба чи не треба. Женя, заспокойся, бо ти знаєш, що ти тепер не права. Я спокійна. Ти була тоді. Ти одна голосувала проти, решта проголосувала за. Чекай, стоп. Не треба. Мені одна я голосувала проти. Ми просто його розглянули на сесії. На виконкомі. Та як не було голови присутньому на сесії. Ми не можемо. Якщо є таке право, якщо депутати навіть приймуть рішення, голова вважає, що то рішення є, його треба переглянути, ми його зобов'язані переглянути. Та нічого воно зобов'язані, є рішення сесії, якою була сьогодні. Ну от, дорогі друзі, ви зрозуміли, так? Виконком собі дозволяє відміняти рішення депутатів. Орган, який виконує рішення депутатів, відмінює його рішення, бо захотів це голова. Надалі, конкретно БУЦ дає відповідь, наконець-то ту, яку хотіли люди почути, куди поділися кошти.
Теж зараз на відео ви побачите, як вони дали просту бумажку з розписю, куди пішли кошти, але цифри не вказали. Оце такий от отчет вони собі придумали. Зараз ви це теж побачите, ну, дивимося на відео. Просто ми маленько робимо шиворот на вилку. Да. Я би хотів, щоб просто ви були в курсі діла, то накидано секретарем просто. А що то? То інформація за 2007 рік, де лише мала частина грошей була використана, бо всі говорили, що гроші дай, забрали. Дай, забери її. Прочитати в голос тим. Прочитайте в голос. Та то нема що читати. Та то що читати? То жодної цифри не. Читайте і в цифрах. Будь ласка, так. Це треба рух грошей, де вони були, то не там немає нічого. Ну, то перелік, куди вони перечислили ті гроші, але там немає нічого. Ну, наскільки я поняв. Також, дорогі друзі, тепер ви побачили повну перевищення, повної такої клубло зміїної, якої йде без рішення людей, депутатів. Депутати не обізнані. Депутати голосують як попало, про регламент не знають, дерибанять землі. Депутати також не контролюють. Зараз на відео я ще покажу, як прийшов один із бізнесменів і показав, що, дорогі ми наші депутати, ось з чого треба формувати наш бюджет. Я сплатив за яфини, за вивіз яфин, я сплатив за вивіз грибів та деревини у бюджет села. Нас тут і п'ятеро-шестеро і ще багато людей, які сюди заїжджали ліваком. Хто-то все має контролювати. Ні один депутат не сказав ніякої відповіді. І також це не зробив голова села, який має то контролювати. Дивіться. Минут, я пару з тих був про землю говорили. Ви знаєте, я купляв землю. Ще хтось купляв, ще крім мене? Купляв землю. Так, я купляв собі під базу, під золотпункт. Платив за 10 злотів, мені вийшло 5 тисяч доларів. То... А де гроші пішли? Я не знав, де вони пішли, але там, де перечислили. Факт того, що як, депутати засіли, да, прийняли кілька земля до цього стоїть, так посчитали. Зробилася нормативно, да, так, фактично, да, я за то хочу з вами поговорити. Ви кажете, нема грошей, да? Так чому? Землю хто в нас зробить? По будь-якому бізнесу, ні? У мене є завод, мені треба купити землю. Платити народу, бо знаєте, не за контору все платить. У нас є заготовщики, у Люці, у кілька по яфинах, по грибах. Хто їх? Ми не знаємо. Я знав, 8 фірм робить. Ходим, все є розписано, кілько йде з кожного кілограма. Чого не є до грошей взяти? Я говорю, як є. Із 2000, якого ви кажете, що там дорогу не можна зробити? Бухгалтерка де, хай підніме. Із 2016 року ми маємо право, якщо є кошти, робити дорогу. Ні, але що вони піднімуть, наприклад, скільки йде за ЄФН, за то все, і скільки йде грошей. Є 8 фірм робить до людей. 8 фірм, я можу дані дати конкретно, тільки я лично сам, при тому, що мені ще треба і на налоги всі гроші лишити, і кілько я заготовлюю ЄФН, а вони без нічого просто забирав ЄФН. Стоп, мені 8 людей, які мають платити, офіційно перераховують кошти на бюджет сільської ради. Скільки от ви, підприємець, перерахували коштів за цей рік? А от є все. Ні, озвучте. Сума, може, тримі очки вже. Світло включити. От просто Василина все розповідала. Податок на землю. Там і того. Ні, і того не знав. От лісовий збір з 31,108. 31,108, так. 108, да. Ну, це тільки лісовий збір. Так, да, кроме 15% від закупки яфини ще на людей все має платити. Це одна людина. А де не йдуть? Ну, добре, я не спорю. А де ви? От то йдуть у бюджет. А от то йдуть у бюджет, правильно? Тоді податки. Ні, кажу, оці 31,108. Іду до людей. Так, 8 чоловік, наприклад, 20 тонн, 8 на 2. Але не всі так заплатили, як ви. Ні, але всі заготовили ще більше. Голота, дійсно, більше заготовив. Він бреше людей вагу вліво-вправо. Він ще більше заготовив, як я на базі. Я говорю, як є.
Я низько говорила з Стас. Чому, наприклад, чому не дасте запит офіціально? Вже Галговець такий, такий кілько він золотовий ефін. Пішло, поїхало, бо кожен собі читав кілько золотовий ефін. То не тяжко. І сповнили тут машину, до мене йде, до других йде, та кожен має приблизно кілько прийшло ефін. То не тяжко. І кожен лягає. Ну і то, що маємо, то маємо. І, звісно, ми на то всю увагу звернули. Ну і пішли далі. Ми поїхали, і все-таки я вспоминаю, що на кожній сесії, я ж не професіонал, якщо я в чомусь не так говорю, я зразу вибачаюся, але на кожній сесії повинен вестися протокол. Секретар веде про протокол. Має бути лічильна комісія, яка полічила. Після мають бути підписи поставлені. Ну все згідно чинного законодавства України. Так ось тепер увага, як його вели той протокол. Плюс до того протокол, хто підписував протокол про сесію після сесії? Поки що він не підписаний, бо протокол це робить через 10 днів. Протокол? Сесія робиться за 10 днів. Протокол і робиться? Ні-ні. Протокол, який ведеться на сесії, він робиться зразу. Ну то да, то і депутати це підписують. О, бачите. Депутати сьогодні підписалися? В нас є лічильна комісія, ні, і ні, на кожному ні. Рішенні підписується лічильна комісія. Ну так, да, а лічильна комісія сьогодні хто був? Сьогодні були присутні члени лічильної комісії. Хто? Хто лічив? Ну, знаєте що, Павло Павлович, ви самі зірвали сесію. Я зірвав, там я на так. Відео, там на відео чітко видно, як зірвали, як не зірвали. Ви до моїх дій можете написати на мене заяву в поліцію, буде нам ще цікавіше розбиратися. Набагато лучше, набагато краще. Я в даному випадку говорю за вашу роботу, а не за свою. Що було порушено з вашої сторони, як секретаря, що було порушено із сторони голови, і який сепаратизм процвітає у вас у сільраді щодо українських бійців, які є на сході. Це дуже добре нам зафіксовано. Дуже класно, кстати. Ну добре, гарно, дякую. То, що я хотів почути, ми все почули. Зараз ми все переберемо і ми все чудово зробимо. Чекайте нашого ефіру. І якщо я в чомусь буду неправий, ну, поправите мене. Дякую, гарно. Щасливо. Відтак, дорогі друзі, на цьому короткому відео ви побачили, а також наші депутати, як вас використовують. Як ви від вашої необізнаності опускаєте ваше село в ярмо, з якої ви не вилізете. І так у кожному селі Жорнава, Кострино, в кожному селі Стужиця, Загорб. Так робиться в кожному селі. І не треба говорити, що риба гниє з голови. Чистять її з хвоста. От ви є хвости. Тому що я ще потім узнав, що всі команди по дерибану землі поступають з Києва. Так що, дорогі друзі, а лишатися вам де? Тут. І тому ми злі на вас. Ви падли, саме депутати, нас опускаєте, наші рідні села, а такі злочинці, як БУС, вас використовують, а виконує злочинні вказівки. От такі, як Малик Надія Григорівна. Малик Надія Григорівна, будь ласка, напишіть самі заяву на звільнення. А якщо ні, то на вас буде написане повідомлення про злочин, і ми заставимо відкрити правоохоронні органи на вас кримінальну справу. Також хочу довести до вашого відома, що БУЦ зібрав, був ініціатором зборів голів у Великому Березному, де він плакався на нас із Владіком Пугінським і конкретно говорив слова, начебто, у нас іде загроза у наших депутатів. У нас вибори під загрозою, дорогі наші депутати. І це може статися з кожним із вас, так як вони мені уміняють те, що я вкрав гроші на дорогу. Так довожу до вашого відома. Той мільйон, який був перерахований інвестором, який купив у вас землю, на усних домовленостях договорився за дорогу. Адже якби була дорога в тому селі, то... і село би функціонувало, і построєний був би в кінці села туристичний комплекс, де би всі працювали. На жаль, це була усна умова, і БУЦ, ці гроші впали на ремонт садика. БУЦ вашими руками не відремонтував старий садик, поламав бібліотеку, ви за це проголосували, так він сказав. Вашими руками усе строщили,
і вашими руками утопили кучу грошей у здорові стіни і перенесли бібліотеку ззаді, де сильно було проти, по моїй інформації, школа, може вчителі, може я в чомусь не правий, помиляюся, то просто по інформації. А тепер, будь ласка, візьміть це КРУ наше розумне, яке теж, дякуючи нинішній ситуації, немаловажливо повлияло КРУ, тому що ніхер равно не контролює, ніхер равно не провіряє, і не треба навішати байки про фуфайки. Відтак, громада Закарпаття і України, з цього відео ви просто наявно бачите, з цього прикладу, що якщо ми самі за себе не застанемо, депутати нас розодруть, як куропаток. Саме ті депутати, яких ми вибрали. І вони не мають, вони безвідповідальні. І у них є загроза, і у них є чисто чудо, бо Павлов з Пуїнським умішалися. Зараз ви кінцеве відео побачите, як вони зібралися у Березному на збір голів. І мені дуже обідно, що на тих зборах були березнянські депутати, голови, які не встали і за мене не застали, і за Владіка. Ми ваша загроза? Раз ми ваша загроза, значить ми будемо серйозна ваша загроза. Мені все равно, що ви тепер думаєте. Але з вами ми розберемося. І так, дорогі друзі, єднаємося, лише в єднанні сила. Тих депутатів, які є в даному випадку у селі Люта, готовтеся до слідуючої сесії. Будь ласка, закидуйте запитами вашого голову Буца, покажіть земельний участок по кожному вашому роздерибаненому земельному участку, який також, я підозрюю, є незаконно, адже ми бачимо, що виконком, і як це все Буц робив, які ви не обізнані у своїх правах, і як вас використовують, а це значить, що використовують і нас. Тому, дорогі друзі, побачимо ще, хто буде терпілом. Відтак, дивимося останні відео, робимо висновки. Молоді люди, які себе люблять, які не хочуть бігти на заробітки і не хочуть терпіти оцю продажність депутатів, які ожиріли і охреніли. Єднаймося. Мій номер телефону 050-372-6143. Разом сила, а інакше вам конець. І нам разом усім. Я рахую, що така нездорова ситуація, яка се з'явилася зараз у районі, вона впливає на все. І з часом вона і вплине негативно і на вибори. Тому що ми виходимо практично незахищені люди, абсолютно. Нас можуть обзивати всякими козлами, нам можуть не платити зарплату, нам можуть не реагувати ніякі абсолютно, якась допомога, або якась, щоб відстояти людину, щоб включитися в оперативну кризу. Чому? Я, допустим, я не знаю, може Олексій Олексійович сам був то зробив, але я ініціював це скликання зараз. Я, до речі, дякую за те, що воно хоч то не вам рішати, але я дякую за те, що зібралися так всі. І наконець-то виноситься болюче питання, і виноситься проблема, значить, у нас і по підготовці до зими, і з дровами проблема і з іншими, то радує душу. Але коли вносять нервозність, обзивають своїх дітей, стражать там різними всякими моментами, але в той час я не відчуваю влади, абсолютно, не відчуваю вже де, що. Я не знаю, сьогодні то так якби сталося зі мною. Я думаю, що дай Боже, але то зацепить кожного, може то деяка тактика така, а може то щось інше, я не знаю. Може то власні якісь мотиви на ці питання. Так що я би просив і поради, десь би просив і підтримки. В тому числі я б хотів звернутися до вас з такою насторогою, що кожен має бути готовий до всяких поворотів, які вони будуть. То там є повно, ви дивилися Фейсбук, чули десь з цим морів, там повно тої грязі різної такої, я не знаю, звісно, нормальні люди спочатку все розбирають, а так потім вже
дають якусь оцінку, або виходять так чи інакше, і виходять, і питаються рішити дану проблему якусь тактовну, якусь з якимось толерантним тим. А то в нас як первісно общинний лад виходить, абсолютно не управляємо. Тоді раз так ситуація се склаблює, то треба йти конкретно, я не знаю, з чим є. Ну, раз я там був, можу сказати. Ну, я тут гость, але... Секундочку, він там ще щось є, додається? Ну, я не знаю, я сконцентруюся, якщо буде, я... Користуючись, скажімо, на воду та їх... І, дорогі друзі, от того, що ви побачили, скажу вам одну річ. Якщо ви, депутати, не розумієтеся, з чого має формуватися ваш бюджет сільський, краще не хпайтеся. Для чого даремно займати такі посади, якщо ви опускаєте село у ярмо? Возьмемо просту люту. Значить, у вас є ліс, у вас є гриби, у вас є єфини, які вивозять просто так. І у вас є саме цінне. Це ваша земля, де мають бути построєні різні курорти відпочинку, адже Закарпаття – це ізюминка відпочинку. І все. А то, що робить зараз ваша влада, це продаж вашого лісу, який буде потім рости довго і нудно. Ну, гриби, звісно, йдуть кожного року, і це треба складувати. Знаєте, копійка від копійці буде рубель. Звісно, треба буде строїти на чомусь турбази, але якщо немає дороги, то і турбаз не буде. А плюс до того, у вас скоро і земель не буде, тому що сьогоднішні депутати, такі як Буц, все продадуть. Бабки всунуть у одну і другу свою дочку. Кстати, одна із дочок, вроді би, в Ужгороді строїть дом, значить вона вже планує ви там виїхати, а ви там залишитеся. І така проблема є в кожному селі. І такі, як я вас попереджаю. Ми не будемо терпіти того, що ви намутили. Ви залишитеся з нами, наші депутати. І коли нам буде погано, я з гордістю піду з вами і з хлопцями до вас додому, і ви будете піщати не своїм голосом. А ще експеримент зроблю. Ми задницю вашу оголимо і кинемо її на жовтий великий мурашник. Ох, будете піщати, а ми будемо кайфувати від того, що так, іменно так з вами поступили. Бо ви за 28 років не умудрилися підняти нашу економіку ані на один грам вверх, ані на 1%, вибачаюсь. От, якось так. Все. Далі буде. Разом сила, єднаємось. Хто не хоче просто так себе опустити і щоб його так продали, приєднуйтесь, тому що нас чекають великі діла на рахунок обратного повертання того всього, що від нас украли. І з тим самим, заодно, хочу вас привітати. Сьогодні 1 листопада, хочу вас привітати з подорожанням ціни на газ, з підняттям ціни на комунальні послуги, з підняттям ціни на пальне. Ви усі не будете лічитися, бо будете платити за газ, будете платити за дрова і... Будете платити за ходову машину, яка буде убиватися по тих дорогах, які вам залишили на сьогоднішній день ваші депутати від тупої, глупої необізнаності, які давали себе нагинати. Довожу до вашого відома, що Буц мав виконувати те, що говорять йому депутати. А вийшло наоборот. От так. А секретарка руки Буца. От вам і злочинне бандитське угрупування. До речі, СБУ, займіться питанням, бо якщо ні, ми ним займемося і безповоротно. Ну, якось так. Мій номер телефону 050-372-6143. Разом сила, до перемоги. Роботи в нас багато. Опускати руки не можна, бо це все приведе до великої нашої громадянської війни. Тому що, коли в мене не буде що їсти, звісно, в таких, як я, і в других. Будемо шукати. А бомжики за гривню, за дві будуть обкрадати те, що ми заробимо. І це все
до цієї ситуації, на жаль, тупікової, привели ось такі депутати, як ви тепер бачили. Хочу вкласти ремарочку. Дякую тим депутатам, які проснулися, які наконець-то поняли, що куди вони нас завели, і вже ймилися за голову, і з нами разом йдуть в одну ногу і питаються витягнути то все з того дерьма, в який ми залізли. Дав би Бог, щоб так опомнилися всі. Дякую за увагу. Далі буде.